pero hay un doctor, quirurgos, de mí de América, a también en este pomata, voy a esa úlgorot. Allá caro estuca este doctor. Otoniles, bo María. Ya doctor prisla, María, ni si de doctor una reta así, ni coche María Bizrosi, y ni que dobre María u. Allá caro estuca este, ya úlgorot ni honda este. Bo tam caro treba ni 100 rublio. Ay, no. No, no, чекайте, este rato, y tan no ya никак. И каре було розумне, ви кай богобойне, ви це дуже много молите. Я це кажу, тільки коли смолюги ми треба, та є гонна. Кажу, слухайте, а така бору на мене брав узгору і увагу. No. Марія. Каже, бо йшов та, пішов та. Слухай, ви вже мене розума учите у 80 років. А вайко мене улічить, аршу та мотика. Так, так. А якщо все добре їло, докуть малості встану та принесу собі води. Te prinesu y se ti tak boda, że tu si dużo Marii dobre, że tu jest u wyższym tak blisko stukaj bód. A oni już wszystko Marię w bódzie je. Bo na, bo, na, bo na karoś Marię, bo ja to nie zanimało się akuru po bazarach, każe. A ja wzięła karę bód, ta karę i kiedy czynany, kiedy co każe i trzeba mu karę nie unia, to ją pójście, to ona stukaj przywiezie. Przywiezie. Rozumiesz? Ona zakaże, to przywiezu ci. Ай, ну, бо я знала, бо таке вже було. Ти то таке казати, він сопня, та всяко, і піду ньому, та все кажеш. Я вам кажу, що я вам документи виробляв, та йдіть в Ужгород. А я кажу, ай, ну, та каже мені, треба вам, кажу, а та покопіть, ота, проданчина. Треба вам, каже, ну, пак, вона мене вже впознає, ота знає, що, ну, Анна і проданка бабка. Кажу, то не гонна вона на ті дівку. А я так ось знаю, коли із поду, яка я є, у мене нерви, склероз відкритий. Кажу, знаєте, яком треба дівку? Файну, бо ви, кажу, файний лігінь. А знаєте, кажу, що? Оби була, кажу, так, ці ганьба, ці не ганьба. Кажу, знаєте, оби була, кажу, чесна, а й був би, кажу, і не пила. Або знаєте, кажу, доктор, не дуже тяжко трафити на таку, кажу, знаєте. No. Bo ja chcę, kažu, o to ponikaj, co czynisz, kažu, bo znajete, buchanku kupisz, kažu, taki syrap, a jeszcze mało poczta, kažu, wierzesz ku dubini. A więc ta znajesz na mnie nikaj, kažu, no, ty usuje tym boraźcy, no, z tym, kažu, się kurzu, no, babku, kažu, nie widzi w rozumu, kažu. No. Ujce wydał, kažu, moli te wse. A ja kažu, no, pak, a tko się nie molić? Bo taki jste, no. Kažu, duże kulturni. Ta bo ja już, kažu, pili was, kažu, u rokach, Бо у Бакару мені були доктор за мого сина. А, за внуку? Чи за внуку? Бо не йому 30. Не йому 30. Або так, бо не знав, бо зараз дуже опозирує молодо. А, пак ото молода. Або він доктор. Проданчина. Ну, пак, та й проданчина, трохи молода. Ну, пак, допустим, нікай. Яка наша Маріаню року, коли у парі є? Йой, ні. Нікай, ось коби, коли така прийшла, ось коби, казав, що тільки року. Вона не вказує, коли вона тільки. Щось ти принесла, віддав. Такі разі бори, такі руки, не кажи, коли чіпова. No. Я це кажу, і всі псотири от чужої не хотів, а своє і не лиши. Ні убійство, ні крадіж. Так, так. Бо то був швидко, я Василю буде вмирати, у тобі ригати. Так. Обійця ніч не лакомі, ось там тепер отову не кажу, а вже вечір ото візьму. А руки ні на кого не простягати. Та будете перед Богом справедливі. Служити, каже Богу, та заслужить собі навічно царство в небі. Це пише в книжці, прийдіть, поклонімося.